цьому році ще планується департаментом освіти і науки облаштувати майданчики на території загальноосвітньої школи номер 8, номер 27. Це за умови співфінансування з державним бюджетом. З міського бюджету на кожен майданчик було виділено біля 1,5 мільйона. І також нестандартне футбольне поле, також 35 на 60 на території загальноосвітньої школи номер 25.